Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ряд культурних заходів, які пройдуть у Дніпрі до 210-ї річниці Шевченка. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.com/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця голови Молодіжної ради Дніпра Анастасія Журавель. Вітаю вас. У війну слова Тараса Шевченка про волю, боротьбу проти гнобителів і любов до вітчизни набувають нового звучання. Його твори стають джерелом моральної підтримки та нагадування про важливість збереження національної ідентичності. Тож сьогодні поговоримо про ініціативи молоді до Шевченківських днів разом із вами. Давайте спочатку про саму постать Шевченка. Яке зараз він має значення для молоді? По-перше, сам Шевченко, він є доволі такою історичною постаттю. Його вірші, його твори до повномасштабного вторгнення мали один сенс, а вже після повномасштабного вторгнення люди почали розуміти його вислови, його цитати в творах по-іншому і набувати іншого сенсу. Це такі можуть бути вислови, як «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями», як ми. І зараз дуже важлива цитата – це «Борітеся, поборете, вам Бог допомагає», яка є важливою для кожного українця і для волонтерів, для тих, хто захищає та боронить нашу країну. Дійсно, в багатьох віршах Шевченка є слова напуття і такі, можливо, навіть пророчі підтексти, які нині сталися в Україні, переплітаються з нинішніми подіями. А от як саме змінилось значення постаті Шевченка для молоді за останній період? Війна у нас триває, якщо повномасштабне вторгнення триває так третій рік, то сама війна вже набагато довше. От як ви відчуваєте між собою, між молоддю? Ставлення більш змінилося, почали більш цікавитися саме історією, саме нашими діячами, митцями. Більше зросла популярність щодо української літератури. Це теж є важливо, і я вважаю, що до 210-річчя Шевченка дуже важливо проводити такі заходи, саме молодіжні ініціативи. Ми з командою зібралися, поспілкувалися, щоб ми могли такого цікавого провести, і дійшли до висновку, що в нас є два варіанти заходів, які відбудуться 9 та 11. 9 – це до дня народження Тараса Шевченка, і 11 – це буде більше як про його життєвий шлях, перегляд кінофільму. Але про це трішки розкажу детальніше. Давайте розкажете, як команда сіла, як спланувала, які взагалі були ідеї? Що ще пропонували? Були різні ідеї, там це безпосередньо покладання квітів до його пам'ятника, ми також долучалися. Були ідеї лекцій, ми зібрали усі ці ідеї і скомпонували їх у такі два заходи. То що саме буде організовано в Шевченківські дні від молоді Дніпра? Перший захід – це відбудеться 9 березня об 11-й. Це буде лекція «Чаювання». Це такий новий формат з лектором-істориком з Музею історії Дніпра, де зможуть молодь поспілкуватися в колі з істориком, дізнатися більше про діяча Шевченка, який його життєвий шлях, про його цікаві факти, подивитися з іншої сторони. Така неформальна зустріч, і основною родзинкою це буде безпосередньо чаювання, що сісти, попити чаю, поспілкуватися в такому дружньому колі, молодіжному, і дізнатися, провести корисний час. Як долучитись до цього чаювання? Чи безкоштовно це, і як туди потрапити? Цей захід є безкоштовним. Він розрахований на вік молоді. Вік молоді – 14-35 років. Долучитися можна на сторінках Молодіжної ради, Молодіжного центру Дніпра, Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. На сторінках є допис, де зібрані події. І я зараз ще розкажу про другу нашу подію, яка відбудеться вже 11 березня. Це буде перегляд кінофільму «Тарас Шевченко. Повернення», де в цьому фільмі художньому розповідається про життєвий шлях, один з моментів життєвого шляху Шевченка, яка його була доля, і як він справлявся з цими труднощами, які його спіткали. Як потрапити? Також зареєструватися, це все є в одному дописі, там є декілька посилань за датами. Обирайте, реєструєтесь за посиланням і ви можете вже приходити на захід. Дякую. Безкоштовно, так? Так, цілком безкоштовно. Пані Анастасія, розкажіть, чому ж взагалі потрібно і важливо зараз от такі заходи, яка їхня основна ціль і мета? По-перше, це мета – це підняття історичної ідентичності, бо, як ми знаємо, Шевченко був таким не тільки різнобічною людиною, митцем, автором, і він, його вислови – це цілком пов'язано з Україною, з українським народом. І зараз, в період повномасштабного вторгнення, дуже важливо, коли ворог намагається знищити нашу культуру, і ми, як українці, повинні стояти, вивчати історію, розмовляти українською. В нас на базі з молодіжним центром також відбуваються розмовні клуби, вони вже діють рік, і вже ти можеш прийти, поспілкуватися, тебе не будуть сварити, якщо там твоя українська не вдосконала. Це також є важливим, це культурним заходом, також є з культурних заходів ще важливо до Дня Соборності, проведення патріотичних акцій, це диктант, який ми проводимо щоріч. Також ми трішки зроблю анонс, у нас буде велика акція до Дня вишиванки. Але поки що ми розробляємо це, але буде масштабне. І це саме найголовніше покладання квітів, шанування не тільки митців, а й важливих діячів, які боронять нашу Україну і які мали вплив на розвиток. Скільки ваших однолітків, серед вашої молоді, друзів, знайомих, колег знають твори Шевченка, можливо, які вживають, цитують їх у повсякденному житті? Порівняно до повномасштабного вторгнення була менш популярність, а от коли вже почали більш розвиток, більш такої української культури, українських творів, то доволі багато почали використовувати різні цитати, вірші, навіть почали з'являтися стінописи з графіті Шевченка. Це порівняно дуже важлива, велика тенденція і великий попит став, що почали цікавитися українською літературою і не тільки Шевченка, а й Лесією Українкою, Іваном Франком, Григорією Сковородою. Це також важливо, це піднімає нашу свідомість і нашу ідентичність як українців. Це дійсно наша культурна спадщина, яку ми маємо пам'ятати, знати щодня і ще вдосконалювати. От як сприймаються такі заходи на рівні саме шкільної молоді? Чи не набридає така інформація їм, на вашу думку? Адже в школі там можна примусово сказати, так, змушують вчити там вірш, якийсь твір, і це не такого значення набуває, як нині зараз. Наші заходи більш такі неформальні. І я думаю, вони дуже зацікавлені, тим паче це не треба прийти і вивчати вірші. Тут ти можеш прийти поспілкуватися і дізнатися щось нове. Це не шкільна програма, це ми розуміємо, це від молоді для молоді. Ми як ніхто розуміємо, що цікаво, що не цікаво, як зробити так, щоб прийти і там учень, школяр почував себе комфортно і не відчував такого тягара, що треба вчити. Якщо я не вивчу, мені поставлять двійку. Ні, такого немає. В основному це в такій дружній атмосфері може прийти, взяти подругу, ті, хто цікавляться, і дізнатися більш нового. До речі, що нового, можливо, що відкриють для себе учасники цих заходів на шевченківських днях? На лекції чаювання, як я вже казала, це будуть цікаві факти і дасть можливість поглянути з іншої сторони на самого Шевченка як історичної постаті. Тобто буде та інформація, яку в школі навряд чи за навчальною програмою розкажуть, тому дізнатися більш джерела і більш такої провести в атмосфері буде дуже цікаво. Тому це такий незвичний формат, як і для нас вперше проводити, так і для учнів, як відвідувачів. І кінопоказ, так? Не всюди побачиш те, що там буде продемонстровано. Можливо, щось, якісь подібні заходи ви проводили вже раніше, і якийсь фідбек мали від цього? Ну, якщо ми беремо інші культурні заходи, такі як розмовні клуби, то доволі багато ми отримували фідбеків, те, що круто, крута атмосфера, круто все, ну, легко, максимально, без якогось тягара. І такий формат саме до Шевченківських днів ми проводимо вперше. Це і для нас досвід буде, і можливість отримати фідбек і зрозуміти, можливо, якісь покращити, щоб охопити трошки більшу кількість молоді і зацікавленість її. Пані Анастасія, як долучитись до ваших проєктів взагалі? Хто це може зробити і як саме? Це молодь віком від 14 до 35. Долучитися вона може через сторінки Молодіжної ради Дніпра, Молодіжного центру Дніпра, Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. В нас цілком ми відкриті до співпраці з молоддю і будь-які ініціативи, якісь круті масштабні заходи, ідеї. Ми можемо допомогти, тільки зверніться, ми вам допоможемо. Особисто ви якісь рядочки Тараса Григоровича Шевченка пам'ятаєте, знаєте, можете процитувати? Так, я дуже багато пам'ятаю. Це «Садок вишневий коло хати, хрещі над вишнями гудуть», це «І реве та стогне Дніпр широкий». Це дуже важливо. Ну, в цілому, от, за своє життя якось дуже багато стикалася саме з творчістю Шевченка. Це і як шкільні конкурси, де треба вивчати. Ну, в цілкому я брала участь майже кожну річ. І для мене Шевченко – це як дуже важливий такий от діяч, митець, і я захоплююсь дуже ним. Можна сказати, покоління, так? Ціле покоління просліджується його творчість в усьому житті. Анонсуйте, будь ласка, ще раз, хто, де і коли, які заходи відбудуться до Шевченківських днів, організовані в молоді Дніпра. Перший захід відбудеться 9 березня до дня народження Тараса Шевченка об 11 годині. Місце буде повідомлено трішки згодом після реєстрації. І другий буде це 11 березня о 17 годині. За адресою телевізійна 2, це Ресурсний центр молодіжних рад Дніпра і Луганщини. Зареєструватися можна за посиланням в дописах на сторінках Молодіжної ради Дніпра, Молодіжного центру Дніпра, Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. І наостанок ваше звернення до учасників, чому важливо відвідати такі заходи? Звертаюся до усіх вас. Дуже важливо підтримувати нашу культуру як українців. Ми дуже чекаємо усіх на наших заходах. Також нам буде приємно отримати від вас фідбек, щоб ми подальші такі культурні заходи більш масштабували і більш охоплювали молодь. І з нетерпінням чекатимемо на ваші наступні культурні заходи. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про ряд культурних заходів, які пройдуть у Дніпрі до 210-річчя Шевченка. Шевченко закликав: борітеся, поборете, і ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Героям слава! У наших гостях була заступниця голови Молодіжної ради Дніпра Анастасія Журавель. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.